Знову вимкнули світло в нашому бункері. Це вже не вперше. Щось кажуть про безпеку. Але ми знаємо правду. Енергія – це розкіш, яку ми навчилися дозувати. Вимушені перейти на резерв. Світло замало для комфорту. Але достатньо для роботи. Незважаючи на темряву, доставка в пустоші працює справно. Сьогодні під дверима з'явився цей пакунок. Моє конфіденційне джерело під кодовим ім'ям Коско – один із тих, хто ще вірить у силу звуку. Надіслав мені коротке повідомлення. Вона страждала занадто довго, тільки ти можеш дати їй спокій. Це була вона. Забута, загублена, зламана. Але не для нас. Помічник, проскануй об'єкт. Нам треба знати, чи залишилось щось там ще живе. Щоб зрозуміти, що відбувається з нею, треба зазирнути її всередину. Вона закрилася від світу 9 сталевими замками, але нам потрібно побачити, що вона ховає всередині. Типова архітектура минулої епохи. Проста, надійна і дуже обмежена. Вона навіть не підозрює, на що здатна, якщо ми перепишемо її правила. Можемо починати. Перше замикання. Стоп. Перш ніж ми почнемо замикати її сигнали, варто згадати, з чого все почалося. Кажуть, у 1966-му один хлопець на ім'я Рід Газала випадково залишив увімкнений маленький підсилювач у шухляді. Металевий предмет замкнув контакти, і шухляда заговорила. Вона видала звук, якого не існувало у природі. Він назвав це Circuit Bending – творче замикання. Ми не просто ламаємо речі, ми шукаємо їхній прихований голос, який виробник намагався придушити. Це хакерство. Але замість коду ми використовуємо електрику. З часом цей випадковий звук переріс у щось більше. Це стало схоже на таємну спільноту, де помилка – це не дефект, а священний грааль. Люди по всьому світу почали об'єднуватися у DIY рухи, які більше нагадували релігію, ніж хобі. Ми адепти творчого замикання. Ми не купуємо готові рішення. Ми визволяємо їх із полону пластику та стандартних схем. Бо в світі, де все працює за інструкцією, тільки хаос залишається справжнім. Головне правило виживання в майстерні – ніяких блоків живлення від мережі, тільки батарейки. Одна помилка з напругою і ви підсмажите не тільки іграшку, а й можливо себе. Хаос має бути контрольований. Заводський резистор на 1 МОм – це був її обмежувач швидкості. Він тримав її голос у рамках дозволеного. Видаляємо його. Тепер її темп залежить від повороту регулятора. Центральне ядро – Logic Core. Воно звикло думати лінійно. Одна клавіша, один звук. Ми зробимо їй когнітивний розлад, замикаємо ці контакти. Тепер вона чує голоси двійників. Блок підсилення занадто чистий для цього світу. Додаємо трохи агресії. Замикаємо діоди, нехай вона навчиться кричати. Її рідний динамік – це шепіт у порожнечі. Нам потрібен вихід у реальний світ. Ставимо роз'єми. Тепер її почує весь бункер. І найцікавіше – прямий зв'язок. Якщо я торкнуся її нервових закінчень, мій опір стане частиною її коду. Ми станемо одним цілим. Останній штрих. Виводимо імпульс світлодіода назовні. Тепер її серцебиття буде задавати ритм моєму модульному синтезатору. Велика система отримала нову деталь. Операція завершена. Об'єкт змінено. Вона більше не іграшка. Тепер це інструмент для трансляції хаоса з самого серця пустощі.
Світ навколо може ставати темнішим, а ресурси обмеженішими. Але звук неможливо вбити. Поки у нас є паяльник, кілька батарейок і сміливість замикати контакти, у нас є голос. Пустощі великі, але ми не одні. До зустрічі в наступному ефірі.